Попереджений означає захищений. Таку тему ми обрали для сьогоднішньої розмови. І будемо говорити про насилля. І насилля стосується різних питань, економічних, різних соціальних. Може бути взагалі насилля пов'язане з вашою родиною, з фізичним навантаженням і так далі. Тобто, насправді, цих тем дуже багато, але сьогодні ми з гостями, які вже є у нашій студії, ці дівчатка розробляли проєкт, який стосувався насилля. І, звичайно ж, ви більше знаєте, що стосується тем тих, які розповсюджені у нашому суспільстві, і, можливо, ще тих тем, якими можна маніпулювати. І саме про це поговоримо. Тож, сьогодні в нашій студії Євгенія Волошка, заступниця директора з гуманітарної освіти та виховання Дніпровського фахово-педагогічного коледжу Дніпровська академія неперервної освіти ДОР, і Софія Куришина, голова студентського парламенту Дніпровського фахового коледжу енергетичних та інформаційних технологій. Дівчатка, я дуже рада, що саме ви розробляли цю тему. Я, звичайно, розумію, що з насиллям зараз дуже багато тем пов'язаних, особливо в війну. І ми це почали розуміти більше, коли ввійшли в ковід і взагалі в ті часи, коли ми не могли виходити з дому. І так сталося, що ось якраз ті тісні наші стосунки, нібито здавалося міцні, перетворилися на зовсім інші. І ось я хотіла запитати вас, от наскільки вам було складно чи ні взагалі розробляти ось ці теми? І що для вас вони означають, для вас особисто, і чи ви зробили якийсь висновок? Будь ласка, давайте з вас почнемо. Це дійсно дуже складні теми для обговорення і для спілкування, і для розробки. Тому, з одного боку, ми із задоволенням взялися за неї, тому що це наші студенти, це їх життя, це життя їх батьків. Але з іншого боку, звісно, говорити навіть зі здобувачами освіти, я вже не кажу з молодшими дітьми молодшого віку, про ці теми достатньо складно. Але для нашого коледжу, для педагогічного, це було важливо, тому що для наших студентів вкрай важливо вміти розпізнавати ознаки насильства, як для свого практичного досвіду, так і у подальшому в своїй роботі, тому що вони будуть працювати у соціумі. Ну так, звичайно, що педагог повинен, мабуть, одразу тільки подивився на дітей, подивився на групу, з якою в майбутньому йому доведеться працювати, і він одразу розуміє, ага, тут є ці прояви, і треба щось робити, а у цьому випадку є маніпуляція. І отут якраз дуже така складна межа, коли потрібно точно і чітко з'ясувати, що ж саме перед вами і як ви будете відрізняти одне від іншого. Я вважаю, що тема насильства, вона дуже важлива в наш час особисто. І про це не потрібно мовчати. Для розроблення відео було важко відіграти роль, тому що я, наприклад, не сталкувалася з насильством. Та це було дуже важливо. Угу. Багато хто говорить, що от наче в житті такого не бачив, так? І ну, не зіштовхувався, наприклад, з цією темою. Але ж ми розуміємо, що можна назвати, що це нібито не насилля, що це так нібито в нашому менталітеті так якось склалося. Так? І ми 20-30 років тому наші дідусі, наші бабусі з цим зіштовхувалися, і це нормальне було явище. Зараз ніби світ змінюється. Але ж ми бачимо, що змінюється з одного боку, а з іншого боку жорстокості менше не стало, навіть більше. Я б хотіла прокоментувати з цієї частини питання. Наші здобувачі, знову ж таки, освіти, і дівчата, і хлопці, зіштовхуючись з насиллям у своєму житті, це я вже як заступник з виховної роботи можу сказати, іноді дійсно про це не говорять, тому що бояться, що їх звинуватять в тому, що до них так ставляться. І вони можуть навіть в деякій мірі соромитися того, що вони є жертвою. Тому для нас було важливо показати, що в цьому нічого соромно бути агресором. От це перший момент. І до агресора має бути нульова толерантність. А щодо маніпуляції, теж був цікавий момент, коли ми розробляли відеоролики, і студенти відігравали історії з їх точки зору, да, насилля. То дійсно, спершу я їм доручила, вони розробили, потім ми переглянули. І були моменти, де здавалося, що це дітям здається, що це насилля, але ми, як дорослі, розуміємо, що тут уже маніпуляція десь, можливо, навіть дитини виникає. Ось, я, до речі, такі моменти
я теж помітила, що, ну, ось, наприклад, мама хоче, щоб дитина вчилася добре, так? Звичайно, що вона хотіла би, щоб у дитини була стипендія. Ну, це якщо вже студенти, так, дорослі люди. Поки що ця дитина не заробляє власних грошей, вона вчиться і живе з батьками. І, звичайно, батьки розраховують на те, що буде в їхній родині, так, це бюджет, це все інше. І ця дитина говорить про те, що, ну, все, мама, я тут стипендії злетіла, а ви мені зобов'язані. Тобто виходить якось ніби з одного боку маніпуляція, що мама не повинна тиснути. Так, тиснути саме з цього приводу. А донька зі свого боку також не може відстоювати себе, тому що вона в залежності. А тут уже мова йде про асертивні спілкування. Тобто, якщо те, про що ми, до речі, говорили на наших тренінгах, якщо ти порушуєш чиїсь межі, але при цьому ти свої відстоюєш і порушуєш чужі за його рахунок, це вже не є правильно. І якщо тут конфлікти де батьків і дітей, звісно, ми маємо враховувати цей момент, але батьки також не повинні, за рахунок дитини, знаходити і використовувати свій особистий простір. Тобто, ну, я маю на увазі розширити свої межі таким чином, щоб дитина відчувала себе у цій родині нічим. Тут теж важливо, і отут не повертатися до тих радянських елементів, де ти повинна або я повинен. У нас зараз іде діалог, де дитина в першу чергу особистість. Ну, я думаю, ми повернемось до цього питання. Так, Софія, я думаю, що ви також, можливо, свого досвіду щось додасте. А спочатку подивимось той ролик, який ви вже підготували, розробили. Ти живеш і мовчиш, ти живеш і страждаєш, ти живеш і вважаєш, що ти сам винуват, що так було завжди, що у всіх так буває, те, що сталося нормально, хоча все це не так. Тебе б'ють чи штовхають, заважають поспати, потім з посмішкою кажуть про буття і любов. Не мовчи, говори, це фізичне насилля, не мовчи, говори, бо це скоїться знов. Ти смішна, ти дурна, ти не так одягнулась, не така вже красива. І куди ти пішла? Не мовчи, говори, твою психіку давлять, не мовчи, говори, сила слова страшна, ти не зміг скористатись тим, що сам заробляєш. Вимагають готівку, розірвали рюкзак, не мовчи, говори, все це також насильство, не мовчи, говори, власник ти, тільки так, неприємні обійми, неприємні стискання, дотик примус – це все проти волі наказ, не мовчи, говори, сексуальне насильство, не мовчи, говори, бо це буде не раз, не погрожувати, не штовхати, не бити, не знущатись, не залякувати, і не травити, не ламати, не насміхатись, не ображати, разом будемо для цього працювати». Ну, ось такий ролик розробили. До речі, основні теми, основні проблеми ви висвітлили якраз так, в тому там ролику. Всі теми насильства, всі види насильства всі були показані, так. І тут ми бачимо, що студенти дуже охоче бралися до цієї справи і так, наче так, всі як одна команда спрацювали. А під час зйомки було з одної сторони весело, з другої, як коли ти розумієш, про що ми знімаємо, дуже сумно, що таке відбувається в наш час. Та люди, які говорять, що хтось спровокував, ти не так вдягнулася, як поється в пісні. Це дуже якось странно та незрозуміло, чому люди так думають, з якого вони це беруть. Тому що завжди винен агресор, жертва ніколи не буде винною, і вона ніяк не може спровокувати. Так, в одних випадках це може бути так, а в інших, от, ну, наприклад, не дають спати. Теж почула я цю фразу, ну, наприклад, комусь здається, що ніби не дають спати, але ж можуть бути різні ритми в людей. Хтось хоче більше поспати, хтось менше, комусь треба вставати на роботу, хтось може собі дозволити там поспати в інший час і так далі. І ось тут, коли один заважає іншому і є не така несумісність, теж можна використати як і з маніпулятивної позиції, і можна з іншої, з агресивної також. І ось як тут налагодити ці стосунки, я, мабуть, до вас, пані Євгенія, звернусь. Як ви вважаєте, що тут треба, щоб було в першу чергу, коли саме такі питання постають?
Я думаю, що мають бути в першу чергу точки дотику, і має бути якийсь невеличкий суспільний договір. Чи то ти живеш у суспільстві великому, чи це квартира, чи це вже конкретно багатоповерховий будинок, чи це вже конкретно твоя квартира і твоя родина. Тобто люди повинні сідати, встановлювати правила, і вони мають десь сходитися на тих межах, де мої правила, вони не шкодять тобі, твої правила не шкодять мені. Якщо є ж такі, що заходять, да, переходять через наші паркани, там умовно побудовані, то тоді треба сідати і говорити. І якщо ну, ти не можеш відмовитись від цього, то, ну, напевне, або працювати вже з фахівцем разом, якщо ви самі не можете, да, знайти вирішення цієї проблеми, або тоді шукати людей, які допоможуть підійти одне до одного. Тому що, в принципі, ну, станом на сьогодні ми розуміємо, що повинно бути спілкування і взаємоповага. Тобто насилля – це про повинен. А діалог – це про те, що я тебе поважаю. Тобто ніхто нікому нічого не повинен. От в цьому, в принципі, ідея. Ну так, можна поступитися чимось, а можна допомогти, можна врахувати ті інтереси. Ну, от людині, не знаю, там може графік такий роботи, нічна зміна. Звісно. Приходить пізно, так, ця людина. І, звичайно ж, він буде будити інших. Хоче чи не хоче, все одно, звісно, так станеться. То, ну, що робити? Тут же ж така ситуація вже складається. Звичайно, що може хтось може і цього і не витримати. Але, ну, ви цю людину поважаєте, вона ваша, то вже якось треба поступатися. Говорити, я думаю, так. Так, сідати і говорити, в першу чергу. І думати, як вирішити це питання. Чи може бути це вже, ну, так, критично, занадто критично. Це я просто звичний приклад із життя навела, тому що таких випадків багато, насправді. Ми знаємо ще багато випадків, пов'язаних з сексуальним насиллям, коли чоловіки вже бояться просто підходити до жінок. І ми знаємо такі країни, де справді жінка просто поклала там руку, наприклад, десь на коліно чоловікові. Це вже вважається за, ну, я не знаю, чи чоловік, наприклад. Так, це вже вважається за якийсь дуже поганий жест. Але, ну, насправді, якщо є кордони, то ці кордони повинні бути. І їх треба дотримуватися. Але з іншого боку, також можна використати і посадову якусь там ситуацію. Так, якщо людина має посаду, то вона вже буде відповідати за ті дії, які скоєні були саме тут. І, звичайно, ну, от, що треба регулювати ці ситуації. Головний меседж, і от я щойно продивилася ролик, безпосередньо за який відповідала Софія, головний меседж – не мовчи. Ну, тобто, і, можливо, навіть не так не мовчи в плані, в першу чергу, та, там, щодо суспільства, а щодо конкретно людини. Тобто, ми починаємо з того, хто вчиняє ці дії, ми говоримо про те, що от, стоп, мені це не подобається. Якщо реакції немає, тоді ми йдемо далі. Якщо реакція є, на цьому ми можемо цей конфлікт ладнати. Але тут і йде мова, да, конфлікт чи насилля. Тобто, якщо це конфлікт, його можна, можливо, десь тут зараз вирішити, якщо він тільки-тільки зародився, і людина готова його вирішувати. Якщо це вже насилля, тобто це повторні явища, тут вже інша ситуація. Угу. Я думаю, ми зараз іще один ролик подивимося. Це він буде не весь, він тільки частинка його, але, я думаю, буде зрозуміло, про що йдеться. Мамо, а де моя куртка? Там, де твоя стипендія. В якому сенсі? Стипендію втратила, а куртка взагалі-то куплена за мої кошти. Як повертати плануєш? Сиди вдома і вчись. Ти маєш знову вийти на стипендію. А як я можу отримати стипендію, якщо ти забрала мою картку? І я навіть не можу собі купити зошита з англійської та практичної по хімії. Якраз через це в мене і немає стипендії в цьому семестрі. Ти і так живеш за мій рахунок. У нас все спільне. Твої гроші, мої гроші. Відпрацьовуй! Досить кричати, ще про нерви говорить. Можеш тримати себе в руках? Не можу. Мені теж не подобається, коли мене пиляють. Стань. Ось, дивись, що ти наробив! Ти завжди починаєш, я сиджу спокійно, а ти вибухаєш. Ні, ти як... Ну,
Ну, такі ми зараз побачили найяскравіші моменти, які часто, я впевнена, зустрічаються у кожній українській родині. Ну, зараз говоримо про українців, і можуть бути гірші випадки, звичайно ж, і багато є цього. На жаль, в нашому суспільстві це скоріше норма, аніж виключення з правил. І з цим треба щось робити. От я хотіла вас запитати, от, Софія, ви казали, не зіштовхувалися, важко було взагалі працювати над цим роликом, але ж ви обрали такі яскраві моменти, і ви саме над ними працювали. Ну, я не зіштовхувалася з фізичним насиллям, але з емоційним, з психологічним, мені здається, кожен зіштовхується з маніпуляціями. Ось, я вважаю, коли вже щось йде через діалог, потрібно розговорюватися, говорити, відстоювати свої межі, говорити щось, коли тобі не подобається, коли тобі лячно. Ну, головне не мовчати, я вважаю. Коли вже фізичне насилля та тобі ніхто не може допомогти, я вважаю, що вже потрібно дзвонити в першу чергу в поліцію, кудись обращатися, коли економічне. І ось як показано було відео, коли за стипендію, то в мене, наприклад, би бажання навчатися взагалі би пропало, якщо б мені так говорили за стипендію і так далі, коли навіть, як казалося, зошита не можеш купити. Угу. Ну, тобто так. Тут видно, що мама хоче верх показати так. Свій, так? На мені... емоціях якось. І якщо, наприклад, папа більш спокійний, може поговорити з татом, угу. Може він якось поговорить з мамою, щоб вона так не емоційно себе вела, тому що переходити на крики ні в якому разі не потрібно, та не йти на ці крики. Якщо мама вже кричить, то не потрібно також робити. Може, вона хвилюється і переживає. Але, знаєте, знову ж таки, так. Все пов'язано, мабуть, з вихованням, з маминими проблемами. Характером, з темпераментом. Все ж йде, можливо, з дитинства ще. Так? І тут ми бачимо такий весь ось цей комплекс проблем, з якими треба працювати. Тут же, мабуть, я думаю, без допомоги спеціаліста навряд чи можна обійтись. Євгенія, от і вам вдалося таки зробити ці ролики і показати такі серйозні моменти. Чи тут ви можете сказати, що українці звертаються по допомогу? Чи зараз більше вже цього? Можу сказати, тому що ми працюємо плідно з практичним психологом, я безпосередньо керую діяльність. І я скажу, що здобувачі освіти з різних питань звертаються. Я не можу сказати, що це там безпосередньо насилля, їм соромно про це говорити, але про психологічні проблеми, про те, що їм тяжко, про те, що їм іноді там соромно, іноді вони відчувають тиск. От вони завжди говорять про тиск там. І знову ж таки, да, там починаючи де от знайти ту тонку межу, тут треба бути фахівцем. Чи це маніпуляція? Ну там наприкінці сесії мені дуже важко навчатися, викладачі на мене тиснуть. Ну, тобто, в принципі, студенти відчувають тиск якраз наприкінці сесії. І що тобто, протягом семестру все нормально, начебто. Да? Не вчитися тобто, тепер чи що, чи як. І де знайти, де та грань, да? Там, чи там у викладача якісь певні завищені вимоги, чи це дитини накопичилось боргів з 10 дисципліни, звісно, вона відчуває цю проблему. Але що мене радує? Мене радує те, що все ж таки вони звертаються, і ми з ними ці ситуації проговоримо. І навіть ось ця частинка ролику, яку ми дивилися, да, економічне насилля, вони її спершу зняли от дуже-дуже по-своєму. І я говорю, давайте подивимося, чи дійсно це економічне насилля, чи ось тут є скрутна, наприклад, ситуація в родині. І вони трішки обіграли, тому що коли тебе садять батьки і пояснюють, чому да, сьогодні, от в цьому місяці, ти повинен поділитися своєю стипендією, ну, тому що так склалася ситуація в родині, і ми зараз ну, без цих коштів не зможемо. Тобто пройшов діалог. А тут якби ми бачимо ситуацію, де у дитини забрали речі, у дитини забрали курс, у дитини, її гідність принижують. Ну, тобто, ти нікуди не підеш, сиди. От ця наказова форма. І от коли вони розповідають уже свої історії більш детально, розкриваються на другу, третю зустріч, ми їм даємо, звісно, поради. І я дуже рада, що наше суспільство, студенти, в першу чергу діти, да, от молоде покоління, на відміну від того старшого покоління, воно вже от воно відкрите, воно готове говорити принаймні про це. Тому що іноді навіть буває, що люди старшого віку потребують, але й вони соромляться, тому що раніше це були табуйовані теми,
як це я розкажу про те, що щось там десь. Ну, бачимо, що йде вже на краще, і сподіваємося, що буде менше таких ситуацій, і люди будуть розуміти один одного, толерантно ставитися один до одного, і, звичайно, з розумінням, з любов'ю, з повагою. Коли ми це виховуємо в своїх родинах, то насправді трошки буде нам спокійніше жити. Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нашої студії і зробили ці ролики, і показали і на міжнародну спільноту, показали, що можна зробити, і як саме виправляти ситуації з насиллям, і показали нам, українцям, що потрібно робити, адже це ж справді близькі для нас усіх теми. Тому будемо раді бачити вас ще у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.